кожним пленарним засіданням ми проводимо засідання президії обласної ради і обговорюємо проєкт порядку денного, ті питання, які у нас повинні будуть внесені на сесійне засідання. Сьогодні теж провели таку нараду. 52 питання порядку денного у нас буде внесено на засідання. На сесійне засідання Полтавської обласної ради. І плюс очікуємо ще ми 20-25 питань порядку денного. Ну, саме головне це зміни до бюджету, зміни до програм, щоб фіналізувати бюджет. Ну і фактично третина це будуть питання, які стосуються заяви, звернення, нагородження і так далі. Ну, фактично, ви бачили, проходила комісія абсолютно спокійно. Ми очікуємо зустрічі з фракціями депутатськими Полтавської обласної державної адміністрації для того, щоб кожна фракція зрозуміла. Відчула ті питання, які будуть винесені в першу чергу на зміни до бюджету. Ну, крім того, засідання комісії, вони фіналізуються засіданням бюджетної комісії, яке відбудеться 2 липня.